Водій наїхав на велосипедистку і втік. Його розшукує поліція. Аварія сталася вчора, 24 листопада, близько 21 години в селі Підгайці Луцького району, поблизу будинку номер 48 по вулиці Дубнівській. 64-річна місцева мешканка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Очевидців цієї ДТП просять повідомити поліцію за номерами телефонів 050 257 89 18 або 102.